Бігли, попали по ним. Побігли? Да, побігли, попали. А во як тікають. Ще по тому би дали, але то вже пізно. Диви, яку Ми й гадки не мали, що такі кадри стануть буденністю українців. Нам хотілося б значно частіше бачити такі звичні кадри. Коли дрон не зброя, а засіб висвітлення приємних подій. Футболу, наприклад. Ось збірна України проводить важливе тренування під пильним електронним оком. З повітря добре видно розташування футболістів на полі, їхню компактність, а відтак легше аналізувати плюси і помилки. Але зараз воєнний стан. Ніяких приємних зйомок з квадрокоптера. Тепер це просто заборонено. Знімати можна лише військовим. Та нічого, після перемоги над окупантами ми обов'язково підготуємо для вас репортаж, як технології квадрокоптерів роблять футбол кращим. А зараз у нашої техніки головна мета – вигнати нечисть. Це український ударний дрон Р-18, який уже має у своєму активі достатньо влучань у об'єкти окупантів. Вартість $1 пташки дорівнює $670 знищеної техніки окупанта. А скільки ж всього дронів виготовляє Україна? А якої вони вартості? Скільки іранських дронів залишилось у Росії? А якщо шахіди закінчаться, РФ зможе виготовляти сама? Відповіді прямо з полігону, де наші дрони вчаться літати. Вбиваєте в Google, як збити одразу перші варіанти відповіді, як збити іранський дрон, як збити шахід, як збити дрон в домашніх умовах. І пам'ятаємо на початку війни, що жінка в Києві збивала дрон банкою з огірками. І зараз ми спробуємо вам відповісти на це питання, чи взагалі реально це, чи якийсь такий прикол. І також не забуваємо про наших друзів, компанію Parimatch, які вже задонатили більше 180 мільйонів гривень на допомогу нашим Збройним силам. І також заряджайте на улюблену команду, вболівайте за український футбол, вболівайте і за Збройні сили України. Ну а ми запускаємо дрон. Ми намагаємось використовувати ось цю схему. Тут 3 боєприпаси. Якщо першим не поцілив, там знесло вітром, підкориговуємось, трошки відлітаємо, кидаємо другий. Ну, якщо вже другий не поцілив, то третій вже точно поцілить. Яка ефективність взагалі враження, тому що якщо попасти туди, де хочеш, що буває з ворогом після того? Ну, як попаде, як повезе. Дуже класно, якщо потрапляєш в боєкомплект, то там вже видно на багато кілометрів, що ти поцілив. Дуже добре, якщо у паливний бак або у моторний відсік. На яких цілях взагалі зосереджується? Ну, зрозуміло, там різні бойові машини, да? Але чи попадають взагалі в бліндаж, умовно, чи треба це? Ну, взагалі ми в основному стріляємо по легкій броні, по танчикам. Ну, якщо не можемо вже знайти танчиків, то вже по вантажівкам. По бліндажам теж є спроби, але це такі запалювальні боєприпаси, вони, ну, скажімо так, вони зараз проходять випробування. Це ще не масова історія. До речі, хто хоче також доєднатись до створення оцих дронів, буде реквізити, будуть всі координати, тому в описі під цим відео ви зможете долучитися до нашої перемоги, щоб ось цими дронами гасити, самі знаєте кого, нашого ворога. Розробкою ударних дронів займається цей чоловік. Він знає важливість своєї роботи, тому виготовляє якнайбільше пташок для пришвидшення нашої перемоги. От давайте зараз або спростуємо міф, або підтвердимо, тому що на початку війни літали дрони над Києвом і була інформація, що жінка збила банкою огірків цей дрон.
Зараз також, якщо ввести в гуглі в пошук, як збити наступні, зразу перші варіанти, як збити іранський шахід, як збити дрон, як збити дрон в домашніх умовах. Чи підтвердимо цей міф чи не міф, чи спростуємо? Можливо дрон збити в домашніх умовах, чи ні? Я ж не знаю, може чоловік у тої дружини був якийсь там, у нього був балістичний калькулятор для гірків, просто як кинути ту банку, щоб попасти в дрон. Я не знаю, навіть іноді міфи – це дуже весела штука просто, яка допомагає. Ну, я думаю, що це дуже складно. Може, якщо вона, дійсно, якщо б знайти ту жіночку, було б дуже цікаво поспілкуватися, як в неї це вийшло. От, але, складно сказати. Сказати, що ні, знаєте, не хочеться, а вдруг вона справді це зробила. І вона скаже, та от вам фотки, дивіться, дійсно так все і було. От. Зараз такий взагалі період настав, що якась битва дронів, на нас багато дронів, ці іранські шахіди. Це просто змінилась тактика в Росії? Чи вони зрозуміли, що дійсно дронами ефективніше вражати ціль? Я не пам'ятаю, як це прізвище, є американський військовий такий вчений, можна сказати, який вивчає війни і розказує, що буде. І він описав дуже точно описав один принцип, який ми зараз бачимо. Це те, що в таких війнах, як у нас відбувається з Росією, ми постійно одні у одного вчимося. І це те, що відбувається. Тобто ми бачимо, як вони роблять, вчимося якоїсь там тактики, чи ми там придумуємо якусь тактику. Вони дивляться на нас, так само вчаться у нас і придумують якусь тактику проти того, що ми придумали. І це от саме від таких от довгих воєн, тому що війна вже йде давно вже, і тому ми один у одного, і це як кожна армія, вона чомусь новому вчиться. Тому ми бачимо такий новий етап, просто коли дійсно є така от баталія дронів. Але вона ефективна дуже сильно. Тобто ми бачимо навіть по собі, коли на днях прилетіли ті 2 шахіда, вони там підірвали якусь підстанцію, все горіло, і як люди себе відчувають. Тобто капець, ти сидиш там десь всередині країни, там до кордону скільки там кілометрів, то тобі на голову якийсь там мопед прилітає, падає, і в тебе немає світла, ти розумієш, там скоро зима, і що тобі робити. Тобто, понятно, що ми там якось це перемонтуємо туди-сюди, але от люди відчувають. І це є від цього ефект не тільки економічний, але й такий дуже великий моральний, тому що люди відчувають себе якось не дуже, тобто вони розуміють, що це погано, тобто, і всередині в тебе все менше залишається якихось сил, щоб протидіяти всьому цьому і все. От зараз також росіяни з цими дронами, вони масово запускали для того, щоб вищупати наші системи ППО. Так. Вони запускали і цим самим здавалося, що зразу вражали ціль, але зараз наші вже військові почали збивати і майже Я кажу, дуже ми вчимося просто. Але вони так само будуть міняти тактику. І от навіть якщо ви подивитесь, зараз багато, наприклад, людей кажуть, наприклад, коли збивають якийсь дрон, шахет чи що, не треба їм показувати, наприклад, їх серійні номера. Чому? Тому що вони вчаться, от ми, наприклад, отак зробили, і оцей пройшов, а той не пройшов. І ми самі йому даємо відповідь, дякуємо за статистику, так, 136 номер влучив, а той сусідній не влучив. І нам треба, тому, якщо щось відбувається, тому дуже багато кажуть про те, що не треба зразу викладувати, а краще, наприклад, навіть якщо ви кажете, що там щось було пошкоджено, не показуйте, що саме до вас прилітало. Тобто, тому що ми їм даємо відповідь, просто ми їм допомагаємо вдосконалювати їх тактику. І нам треба максимально цього уникати для того, щоб не було. А самим навчатися, самим постійно дивитися просто всю сторону. Але пройшло багато часу, вже війна триває довго, і люди все одно не можуть якось так призвичаїтись, що не можна зразу показувати. Щось сталося, все, зразу є. Іноді, я так думаю, що люди бувають іноді на емоціях, просто навіть роблять якісь штуки і тільки з часом розуміють. Так само, як там мер викладувався фотографії, йому всі одразу написали, навіщо ви тут номер показуєте. Я не думаю, що він навмисно це робив, але
Вона за скільки там, за півгодини розійшлась, по-моєму, я бачив в 20 різних виданнях і моментально розтіржувала ту фотографію. І вже навіть якщо він в себе ту фотографію затирає, то, ну, а пізно. там хто, да, вже дуже пізно. Але це треба розуміти. Тобто треба розуміти, що це не просто війна, от взрив і все, типу, війна закінчилась. Ні, вони далі дивляться, вони вчаться, слідкують. І нам треба на всіх от цих етапах допомагати їм не отримати те, що вони хочуть от отримати. От ту інформацію додаткову, все таке інше. Тобто треба, ну, це вся така комплексна велика війна. Куда ж, блядь, падает? Блядь, ложись! Головне питання, яке взагалі всіх цікавить, це як цей дрон працює, ну як його розпізнати, чи можна почути звук, от летить шахет, Ну так. чи можна все? Ну, дійсно, а у нього досить гучний двигун, тому його за те кілька кілометрів можна почути, і навіть не бачити, навіть не мати якогось контакту саме у повітрі, зорового контакту, скажімо так. Але цей дрон дійсно реально можна почути. Саме тому росіяни вони почали використовувати тактику. Коли дрон заходить на об'єкт знищення, він вимикає свій двигун, щоб його не було чутно, щоб його не було помітно, та щоб його неможливо було знищити ось таким чином на невеликих висотах, 200-300 метрів. Але у цей час дійсно він є досить уразливим для, ну, наприклад, кулемет та стрілецької зброї, наприклад, автоматичної стрілецької зброї. Хоча це дуже складно, звісно, в нього поцілити. Це треба розуміти, що треба вести вогонь, наприклад, набагато наперед від його корпусу, це приблизно 20-25, ну, в залежності від висоти, це є такі схеми, згідно якими їх треба знищувати, щоб це було максимально ефективно, але це можливо. Навіть з автомата в нього поцілити та знищити. Тому вони ось саме вимикають двигуни, щоб їх не було чутно. Тому що вони використовують невеликі висоти, 200-300 метрів, для того, щоб якось обходити наше РЛС, щоб вони їх не помічали. Не всі РЛС їх дійсно можуть помічати. Ну, наприклад, РЛС такого зенитної самохідної установки, як Гепард з Німеччини, вони дуже класні, вони їх можуть помічати, вони на них фіксуються. Також Франція нам обіцяла свої ЗРК Кроталь, Кроталь, вони також орієнтовані на знищення ось таких об'єктів, невеликих, непомітних, але вони їх помічають, та можуть знищувати. Наші радянські системи, які використовуємо ми в нашій ППО, ось цей спадок від Радянського Союзу, дійсно їм дуже складно помічати такі об'єкти на висоті приблизно 200 метрів. Але з іншого боку, вони є, ось за рахунок того, що у них досить гучний двигун, вони є у цьому самовразливими, що їх можна побачити, надати цю інформацію. Ну, наприклад, ми знаємо, що в нас вже навіть є такий додаток, як ЄППО, його використовують. Та саме за рахунок ось такого комбінованих дій можливо знищувати ці об'єкти, навіть коли вони намагаються обійти наші ППО. Ви з початку повномасштабного вторгнення займаєтесь виробництвом дронів. Що для цього потрібно? Для виготовлення дронів поетапно. Що це все починається? З 24 числа ми займаємося виробництвом коптерів різного тактичного застосування. Це і ударні дрони, і розвідувальні дрони. Для того, щоб виготовити дрон, потрібно деякий спектр авіоніки, відеопередавачі, контролери, цифрові системи зв'язку, тепловізійні модулі, оптичні прилади та багато-багато всього. Та розхідні елементи з комплектуючими, з яких створюється сама рама. В нашій лабораторії це все поєднується, конфігурується відносно технічного завдання, яке
приходить до нас від наших хлопців і створюються різного класу пташки. От якщо все це взяти докупи, от по ціні, скільки буде, ну, якщо взяти кожну деталь, да, скільки одна пташка буде коштувати? Ціна залежить від технічного завдання. Дрон може вартувати від $500, як кажу зараз за камікадзе дрон, до великого ударного коптера $25 000, наприклад, чи 17-15. Велику вартість відіграє якісна система зв'язку та тепловізійні модулі. Але знову ж таки, це виріб, який ми виготовляємо, він набагато дешевший за закордонні та вироби, які виробляються різними виробниками. Яка перевага цих дронів, якщо ці дрони є в наших захисників, да, яка перевага над ворогом, що ці дрони дають? Працювавши з 19 року ще на Укроборонпромі, я розумію, що потрібно військовому на полі бою. Перше і таке саме основне питання, яке військовим мені задають, це як ці пташки працюють під реп. Вони гарно себе зарекомендували, оскільки мають певні методики роботи в таких умовах, і вони не є секретними. Це перемикання каналів відеозв'язку, перемикання каналів керування. Це відбувається як в автоматичному режимі, так може бути і в ручному режимі. Це все та багато іншого дозволяє цим пташкам дійсно виконувати тактичні завдання. І наші пташки мають цей статус застосування на полі бою. Це не просто якісь дрони абстрактні, які виробляються виробниками в Європі. Це дійсно пташки, які, пройшовши у цей вже певний етап, навіть повертаючись до нас на певний сервіс, ти дивишся, він там весь побитий, весь полупрацюючий, але працюючий, виконує поставлене завдання. І це дійсно круто бачити не тільки, що твоя пташка літає та виконує місію, а й те, як горить Росія. От, да, ці пташки, їх можна запускати незалежно від погоди, чи все ж таки вітер, дощ впливає? Дійсно, як виробник, ми певні рекомендації дамо нашим пілотам, але знаючи наших хлопців, це майже немає сенсу. Бо є задача, є місія, є ворог, і його треба знищити. Тому, звісно, ми, говорячи певні технічні характеристики пташки, ми вносимо певні зазори на такі випадки. Зараз росіяни також вищупили наші системи ППО за допомогою дронів. Якщо буде все ж таки наказ і можливість бити по території Росії, да, чи можна і чи будуть виготовлятися такі дрони, щоб вищупувати їхні системи ППО? Взагалі без проблем. Ну, але відстань, яку літають, не дуже велика, там до 20 кілометрів. Ну, все можна збільшувати, розумієте? Тобто, характеристики цього дрона робилися саме під невелику тактичну групу, тому 10 кілометрів. Тобто, а насправді можна зробити фактично дрони на DAW, міняється вартість дрона, тому що там цілова установка, все це міняється. Але насправді все можна зробити. Тобто, в залежності від задачі, яка буде стояти для цих дронів. Також порівняти українські дрони і якоїсь там іншої країни, да, українські дрони набагато дешевші. І якщо порівняти взагалі в доларах, $1 дрона, тобто знищує 670 дронів ворожої техніки. Так, так і є. Як це так? Ну, розумієте, сама техніка, вона ж дорога. Зараз, наприклад, один із таких принципів, коли ми створювали Р-18, був, що сама вартість пострілу повинна бути недорога. Ну, я не хочу сказати, наприклад, що дорогі дрони, типу як Байрактар чи інше, що не мають права на життя. Абсолютно мають право на життя, але для цього у них є свої цілі. Да? Тобто такі дорогі, яких важко дістати десь там в стороні чи щось таке. Да? Але, наприклад, знаєте, є хороший такий приклад. Коли дивишся на солдата, в нього є там ніж, є пістолет, є автомат, там, може, міномет у них є розчет, там, не знаю, танк, пушка, там, не знаю, підводний човен, да, стоїть. І якщо в нього, наприклад, є танк, це ж не означає, що йому не потрібен пістолет.
В залежності від задачі він використовує якусь зброю. Так само і тут. Тобто дрони, їх повинно бути багато. Вони повинні бути з різними якісь властивостями. Вони повинні бути з різним способом, що його знищувати. І так само, в залежності від задачі, яка у вас є, ви будете використовувати якийсь конкретний дрон. Наприклад, наш дрон може ми не можемо, наприклад, зараз там якось в стороні. Байрактар може стати там в стороні і от там десь там цель знищити. Да? Але ми знаємо, що і вартість його одного пострілу – це як там бюджет якогось немаленького села в Київській області. Да? От там пумс і все. А у нас, ми стоїмо над ціллю, ми так її знищимо, але вартість нашого пострілу, вона взагалі відносно військової техніки невелика. Але у нас є свої недоліки, там є свої плюси, свої недоліки. Тому в залежності від задачі, яка є, солдат просто використовує ту зброю, яка йому потрібна. Ну і також, якщо збивається дрон, наприклад, ворожий, да, ви їх і модернізуєте, так я розумію? Ворожі? Да. Ні, ми колекцію типу. У нас вже нормальна колекція різних дронів. Ми от сміялися, хотіли, думали, от це Хеллоуін буде свято, знаєте, зробити таку, виставку? Не те, що виставку, вкрасити свій цех, там, знаєте, взяти такі мотузки, типу, великі, як віселицю, і підвісити там орлани, шахеди, там, і ракети у нас є частки збитих просто. Їх там модернізувати, ці всі дрони, вони створювалися в якійсь своїй екосистемі, вони там повинні працювати. А тут вони цікаві більше для того, щоб зрозуміти, те, що ми казали, просто як працює їх дрон для цього. А так більше, використовувати їх, я не знаю, я поки так не бачу просто для чого їх використовувати. Як взагалі вибирається ціль? Зрозуміло, що це не просто так вибрати ціль, влучити туди, це потрібно проробити якийсь там план. Як це відбувається? Спочатку знаходимо ціль, яка знаходиться в межах, до яких ми можемо долетіти. Потім знаходимо позицію, звідки можна полетіти. Це має бути безпечна позиція з якимось укриттям, з окопчиком. Зв'язуємось з місцевими військовими, які контролюють цю ділянку, щоб увійти з ними у взаємодію, щоб вони не постріляли нас, не постріляли нашу пташку, щоб вони знали, що ми тут будемо працювати цієї ночі. Зважаємо на прогноз погоди і позначаємо день. Наскільки важка оця комунікація, тому що чи є весь час зв'язок, чи можна весь час спілкуватися, що всі на поготові, всі розуміють і знають, коли це і що відбувається? Комунікація з військовими? Да. По-різному. Насправді всі дуже мотивовані, і коли ти приїжджаєш на позицію, кажеш, хлопці, я тут хочу від вас побомбити, то всі зазвичай кажуть, прекрасно, давайте, чим зможемо, допоможемо. Збірка дрона проходить в декілька етапів. Це спочатку збірка рами, а далі інженер збирає всю авіоніку коптера вручну. Відбувається пайка певних елементів та модулів плат. Наприклад, ми виготовляємо певні плати власноруч. Наприклад, плати, які перемикають зображення з тепловізійної камери на денну камеру. Це та багато інших елементів. Це дуже довгий та складний процес. Якщо ви побачите, конструкція дрона складається із гвинтомоторної групи, яка дуже легко розкладається і вона доволі таки компактна. Далі відсіка з авіонікою, батареєю, місцем для батареї, де розміщується сама літіонна батарея, та системою скиду. Система скиду у нас універсальна, наприклад, ця модель під 4 снаряди. Особливість даної моделі дрона, що він має дубльовану систему скиду. Система скиду складається із змінної конструкції на 4 снаряди або
великого ложемента, який демонтується, і можна чіпляти 120-мм міну, вага якої 16 кг. Ця пташка може підіймати вагу до 20 кг. Це наш дрон-розвідник Бандерик. Це по факту 7-дюймовий дальноліт, який має дубльований модуль камери, тепловізійний та денного спектру. Чим його особливість? Тим, що він має потужну систему радіо та відеозв'язку. Для порівняння потужність Mavic 100-200 мВт, потужність цього відеопередавача 3000 мВт. Це дозволяє літати далі, літати швидше, літати на більше відстані та використовувати такі пташки в умовах ребу. Також він має і навігаційну систему, яка дозволяє йому утримати себе в повітрі та вести розвідку. Вартість такої пташки до $2000 з тепловізійним модулем. Розширення тепловізійного модуля 320 на 240 мегапікселів, десь 15 Гц. Яку швидкість розвиває? Це FPV-дрон. Він дуже швидкий, він може набувати швидкості до 120 км на годину. При цьому, якщо ми крейсерською літаємо 60-70, то десь час польоту 30 хвилин. Якщо ми висимо, час висіння 45 хвилин. На яку відстань може літати? До 8 кілометрів. Окрім дронів, ми виготовляємо також системи скиду під різні моделі коптерів. Так виглядає сама система скиду. Це по факту надрукований на 3D-принтері корпус з певною електронікою всередині. Є система скиду на один снаряд, є система скиду, наприклад, на 2 снаряди. Отак вона виглядає. І як вона працює? Всередині знаходиться літій-полімерна батарея з одноразових цигарок. Таких у нас доволі таки багато, бо ми їх збираємо по всій Україні. Коли включається система скиду, відкривається шток на певний проміжок часу. За цей проміжок часу можна зарядити в наше велкро, яке фіксує наше БК. Коли система скиду чіпляється знизу дрона, на коптері є ліхтарик з зворотнім зв'язком з пульта. Що я кажу? Що коли ви включаєте, наприклад, ліхтарик на самому дроні, спрацьовує спочатку одна система скиду, збросується снаряд, потім включаєте інший і скидається ще один снаряд. Так от це і відбувається. Системи скиду відрізняються моделлю, оскільки на різний дрон є різні ложементи і трохи відрізняється принцип роботи. Ми виготовляємо системи скиду не тільки для маленьких пташок, але і для великих, наприклад, на Inspire, Matrice, всю лінійку моделі DJI і взагалі на будь-яку пташку. Тож, якщо ви військовий дивитесь це відео, присилайте нам дрон, ми виготовимо на нього систему скиду. Війна на даному етапі перейшла у фазу масового застосування дронів, і ледь не кожного дня над нашими містами літають різні безпілотні літаючі апарати, іранські шахіди. Але Україна має чим відповісти, тому що виробляє свій продукт і величезні дрони завширшки з метр, які масово задають шкоду ворогу. Саме такі пташки виробляють і хлопці з дронарні при жіночому ветеранському руху. Багато, ви кажете, дронів вже використано. Якщо Росія продовжить в такому темпі, як було до цього, використовувати ці дрони, застосовувати їх, то і якщо Іран більше не буде постачати, через скільки часу ці дрони в них закінчаться? Якщо Іран не буде продовжувати постачати ці дрони до Росії, а я чомусь впевнений, що він продовжить ці постачання, але все ж таки пофантазуємо. Їм їх вистачить приблизно десь до кінця листопада. Все залежить від тієї інтенсивності, якою вони їх використовують, а також чи залишать вони якусь кількість як недоторканий запас. Наприклад, для того, щоб їх скопіювати. Для того, щоб зробити копії цих дронів, хоча на це буде потрібно якийсь час, але вони дійсно можуть спробувати це зробити. Окрім цього, треба розуміти, що окрім Шахед-136, Шахед-131, вони використовують і іншу номенклатуру, навіть сьогодні. Як я нагадаю, це Мохаджер-6, це ударно-розвідувальний, а також є Сір та Абабіл. Тому фактично ці дрони, допоки вони повністю не будуть знищені, вони будуть використовуватися російською окупаційною військами.
А Іран, ну, вже все залежить від Ірану. Але найближчим часом, мені здається, він все ж таки продовжить постачання цих дронів Росії. Іран настільки знахабнів, що самі футболісти і тренери просять позбавити збірну цьогорічного мундіалю. Спортсмени проти варварства своєї країни і готові залишитись без чемпіонату світу, щоб тільки зберегти людське життя. Позиція футболістів цілком зрозуміла. Вони не хочуть представляти країну, яка вбиває невинних українців своїми дронами. Також ми були на фронті. Хто не бачив випуск про Херсонщину, перейдіть, будь ласка, там подивитись. І також бійці нам говорили, що вони знаходили ось різні карти, старі, там 1900-х років, на позиціях росіян, полишних позиціях. І ну, все, що пише стара радянська книжка, на початку війни вони так і діяли. Вони масово перли, масово танками, ракетами. А зараз вже тактика змінилася. Міняється тактика. Але призвичаїлись вони? Чи... Ну, як вони навчаються. І тому нам так само треба навчатися. Але ну, нам треба розуміти, як думає ворог. Да? Це дуже важливо. Тому що ну, знаєте, є декілька помилок. Одна із помилок, коли ми думаємо, що наш ворог такий глупий. Да, от, пам'ятаєте всі ці історії про орлани, вони там ставлять якісь там баклажки типу, від води, і нам всі так весело було. Але потім, коли ми бачили, що ті орлани з цією баклажкою коректують просто ракетні удари по нашим торговим центрам, якось не весело було. Тобто можна сміятися з їх техніки, але вона вбиває наших людей. Тому нам треба розуміти просто, як вони думають, що вони роблять. І навіть як швидко, наприклад, вони випускають якісь вироби. Нам треба це вчитися дуже сильно. Тому що, наприклад, у нас там в державі є якісь там теж державні концерни великі, але ну, дуже просте питання, яке всі задають, а що воно випускає. Я от дивлюся, наприклад, вони дивилися, як ми переробляємо якісь боєприпаси старі під скидання дронів. У нас це виробляється всі засобами, якісь військові частини, якимись там окремими людьми, да, все, але тобто, на такому рівні заводському цього нема. Тобто, а вони от вже показують заводські вироби, такі самі. Тобто, приходить час, вони у нас це побачили, вони сказали, о, круто, і вже завод випускає все в упаковочках, там, з шилдочками, з номерами, всі ці вироби. І питання до нас, чому ми досі маємо оцю стару радянську законодавчу базу, яка нам заважає швидко щось виробляти. Є багато людей, є багато підприємців, які знають, можуть, хочуть. Ну, дайте можливості. Там в державі є тільки якась кількість невелика підприємств, які мають ліцензію на виробництво, наприклад, боєприпасів. І всі кажуть, боєприпасу нема. А є багато людей, які розуміють, як це робити. Але щоб отримати ліцензію, ну, сказати, що це складно, це нічого, це фактично нереально. А чому причина? Тому що стара законодавча база, яка фактично радянська, і яка вам дозволяє це робити. Ви це робите, закривають всі очі на це, але ну, люди роблять, інші закривають на це очі, але ти розумієш, що ну, це ж все сьогодні закривають, а завтра скажуть, що ти там щось не так. А люди кажуть, приходять, слухайте, дайте мені ту ліцензію, хай мене там, ну, от, дайте якісь нормальні правила, там, як в Європі чи десь, ну, є ж нормальна законодавча база, яка вже дозволяє вам на якомусь там нормальному рівні це все робити. Тобто ми хочемо отримати нормальний, серйозний потенціал, і у нас він, ну, є така можливість. Але всі ці старі закони просто дуже сильно нас стримують, щоб це робити. Тобто це держава винна, так? Ну, не то, що держава, знаєте, тобто, ну, держава – це таке дуже загальне слово, ми ж з вами теж держава. Тобто, і це більше про те, що повинно бути на всіх рівнях розуміння, що зараз саме той час, коли треба всі ці закони міняти. Ну, ось нас вся наше життя, сьогоднішня війна вчить підталкує до того, що якщо ми будемо такі самі, як Росія, то ми будемо дуже повільні, ми будемо все так важко, все буде мінятися. Але ми бачимо з вами, що треба, от сьогодні вже треба думати про завтра. Завтра там думати про те, що буде через рік. І треба це створювати, треба нормально все робити. І є, саме головне, що є люди, які це розуміють, є люди, які хочуть це робити, тільки дати треба їм можливості це робити на нормальному такому рівні, де вони будуть відчувати себе захищеними і не думати, що вони це роблять там просто десь тайно, щоб ніхто не дізнався.
От також росіяни, да, на них санкції наложили, і багато військової техніки, в тому числі деталі приходили з Європи, з Азії, да, і зараз вони не в змозі це зробити. А якщо Україна, ну, що Україна може власними силами робити? От дрони, умовно, Р-18. Ну, дрон Р-18, наприклад, зараз у нас в цій моделі дронів все більше з'являється компонентів нашого власного виробництва. Наприклад, ми вже випускаємо, вийшли зараз, ну, вона поки в такому предсерійному екземплярі, модель дрона, де будуть стояти мотори нашого власного українського виробництва. І це дуже великий прорив, тому що це така дуже велика частина дрона, яку ми раніше закупляли десь за кордоні, там в Китаї чи там, ну, декілька країн, які випускають, а тут фактично у нас з'являється вже в Україні це виробництво. І це дуже круто. Тобто фактично така незалежність від того, щоб за кордону щось привозити. Але да, деякі компоненти вони везуться і, ну, треба деякий час, щоб просто їх розробляти. Але ну, це, ну, є така можливість, да, це можна тут робити, і багато елементів можна у нас робити. От зараз прозвучить, може, для вас якесь дивне питання, тому що всі дрони, вони дуже гучні, да? І переважно рекомендують їх запускати вночі, тому що ворогу їх важче побачити, да, через тепловізор, вдень його легше збити. Чи можливо виготовляти дрони менш безшумними? Це питання багатьох хвилює. Ну, не знаю, можливо, воно дивне, да? Тому що, ну, повинно бути гучно. Але чи можна взагалі в майбутньому, не знаю, там, безшумні дрони, щоб вони літають і їх не чули? Наприклад, літакового типу, їх набагато проще робити безшумними. Да, тобто це залежить більше від силової установки. Ну, можливо, насправді, робити їх безшумними, а просто більшість шумних це от мультироторного типу, тому що там 8 моторів, там, чи 6 моторів, чи 4 мотори, і вони всі дуже шумні, да, просто йде. Але тут, ну, теж, знаєте, не завжди, скажімо так, шум – це не завжди погано. Ну, от так само, да, от, як ви розказували, наприклад, да, от, що людина, як тут шахет летить, людина чує звук, а потім удар. Тільки коли вона чує звук, їй вже погано. Тому, розумієте, звук теж іноді може бути зброєю. Так само і тут, просто коли вони, там, ворог наш чує просто звук нашого мультиротора, не завжди це погано. Це іноді, якби, він сидить і він вже все, він вже там деморалізований, та більше він не знає, той дрон до нього прийшов особисто, чи там до якоїсь техніки, яка там на вулиці у нього стоїть. І тому, ну, тут можна навіть такою штукою, як іноді кажеться, що як недолік може користуватися і там деморалізовувати просто дуже сильно їх. Снайпери також думають як ворог, да, перед тим, як щось зробити, перед тим, якусь завдання виконати. Вони думають як ворог, уявляють себе на місці ворога, щоб вони зробили. Чи також це про дрони можна сказати, от, щоб щось зробити, ну, якісь завдання? Чи варто подумати як ворог, щоб він робив в тій ситуації? Тобто командир підрозділу, який воює з дроном, при плануванні обов'язково він должен розуміти, що ну, не то, що там от буде проти нього щось чи не буде проти його дрона щось. Ні, він завжди розуміє, буде. І тільки йому треба розуміти, як ворог буде протидіяти його дрону, і відносно цього йому треба планувати свою місію. Тобто він повинен розуміти, що от на цьому моменті щось таке буде, а там отак от буде. Тут будуть обстрілювати, а там якась станція включиться протидії і все таке інше. І саме враховуючи це, він має розуміти, як йому поводитися з його дроном. Тут фактично тактика застосування, тут 50% успіху його. Тобто саме правильна тактика, як він це застосовує. Ну, можна згадати багато історичних прикладів, навіть як наші козаки, да, славні, просто запорозькі, як вони воювали. Да, тобто вони, ви пам'ятаєте, да, як вони спалили цей флот османський чи щось там, не пам'ятаю, коли вони своїх там бранців забирали, вони на маленьких чайках приплили до великих кораблів. Тобто спитати любого теоретика, наприклад, флота, чи має сенс воювати маленькими чайками проти великих кораблів, він скаже, ну ви що, у вас там швидкість не та, і вас там зараз погублять. Але вони, знаючи, як вони будуть воювати,
Вони прорахували всю тактику, і вони ночі підійшли, стали поміж цими великими кораблями і стали стріляти, розуміючи, що великий корабль, він не може вниз стріляти. А якщо буде стріляти, він влучить в свої ж кораблі, які поруч стоїть. І все, вони їх потопили, розгромили. Тому це правильна, врахована тактика, іменно розуміючи, коли і як тобі що треба робити. А це навчання. Це означає, що просто треба гарно навчати. Тобто, якщо ми хочемо, щоб таких екіпажів було багато, треба на старті цю людину передати йому той досвід, який є у інших людей, щоб він вже це взяв спочатку просто і тільки на це вже додавав щось, свій досвід власний. Це якось банально звучить, але щоб перемогти росіянина, треба думати, як росіянин виходить. Ну, треба думати, як він воює. Треба дуже знати гарно свого ворога, це правда. Тому що я ж кажу, що як з прикладом з Орланом, як ми можемо сміятися над ворогом, казати, що він такий глупий, балалайка, все таке інше, але та балалайка вбиває нас. І тому нам треба це розуміти, просто це враховувати і протидіяти дуже влучно. Може бути, знаєте, як іноді в фільмах показують, буває якийсь великий, виходить людина, вона така міцна, і якийсь маленький боєць. Якщо той боєць знає, куди вдарити, у нього може бути 1 чи 2 шанси туди вдарити, а якщо він це зробить влучно, він може завалити того великого. Так само і тут, розумієте, якщо ми будемо розуміти свого ворога, то щоб знати куди, треба його знати. І у вас є 1-2 шанси це влучно вдарити. І дрони, до речі, саме в цьому вони допомагають, тому що дрони допомагають вам бачити швидко, де вони переміщуються. І ви можете на відстані це знати і на відстані реагувати. Тому що, наприклад, дрон, в чому його велика така перевага? Велика. Це в тому, що у вас саме місце пострілу, воно не тут, де ви знаходитесь, а воно на відстані. І тому ризик, скажімо, для того, щоб ви були поранені чи щось таке з вами сталося, він становиться мінімальним. Так, він є. Він постійно є, тому що так само вони будуть полювати на вас. Але фактично вони полюють вже на ваш дрон, який там знаходиться. А дрон, його можна перемонтувати, можна зібрати кошти і новий зібрати, купити, не проблема. Але дуже велика перевага, тому що ми зберігаємо життя наших людей, і це дуже велика перевага. Одна є дуже хороша цитата: краще одна зима дуже важка, але краще ось ця зима важка, аніж потім все життя з Росією. Все життя таке, так і є. Тому переживемо, насправді. Але треба, щоб люди дійсно це розуміли, готували різні варіанти і переживемо. Багато зараз допомагають, різні рішення пропонують. До нас зверталася компанія одна, яка займається альтернативною енергетикою. В них є рішення, наприклад, як для невеликих міст, робити якісь системи з сміття, виробляти електрику. Тобто багато є всяких рішень, які дозволяють, навіть вони кажуть, не збирали покришки, сміття, пакети, пластикові бутилки, все покидало, у вас є все, у вас є електрика. І ви ні від кого не залежите. Вас виробили, а ви такі, нічого, ми зараз сміття сажимо, і у нас все буде. І тепло буде, і електрика буде. В таких складних ситуаціях виходять ось такі неординарні і дійсно дієві рішення. Вони є, справді. Тому я кажу, треба просто їх шукати, думати. Якщо це керівник якогось невеликого містечка, все, просто думати наперед, готуватися до цього, і все буде добре. Друзі, а якщо ми відповіли на всі ваші запитання, пишіть у коментарях. А якщо у вас виникли питання, знову ж таки, пишіть у коментарях. А ще можете написати, чи цікавий випуск ми для вас підготували. Переможемо ворога разом! Слава Україні!